з'являються підтвердження знищення російської паливно-енергетичної інфраструктури. Знову ж таки, супутникові знімки зі Смоленщини свідчать про те, що Україна 20 квітня успішно атакувала нафтобазу в Кардимовому, у Смоленській області. І там була фактично знищена на 90% ця нафтобаза. Ось як вона виглядає на Google-картах. Досить такий великий об'єкт із великою кількістю резервуарів, де зберігали пальне росіяни. От уже свіжі кадри, буквально вчора, 1 травня, із супутника зняті на цій же місцевості в Смоленській області, показують нам про те, що вигоріла повністю ця нафтобаза. Із усіх резервуарів вціліло лише 2, тобто на 90% вдалося внаслідок ударів дронами знищити, спалити цю нафтобазу. Я нагадаю, що цієї ночі на світанку українські дрони знову ж таки атакували низку об'єктів на території Росії, і вже підтверджено влучання по Афіпському нафтопереробному заводі біля Краснодара. Це лише один із об'єктів, який був атакований, але поки що підтвердження є саме по ньому. Удари також відбувалися і в кількох інших російських областях. Йде мова знову ж таки і про Смоленщину, і про Курську область, і про Білгородську область, і про Орловську область, де у 2 районах цієї області зафіксовано перебої із подачою електроенергії. Там без струму залишилася низка населених пунктів. Росія тим часом продовжує використовувати заборонену хімічну зброю на фронті. І про це вже офіційно повідомляють у Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. Вчора на сайті Держдепу з'явилося повідомлення, публікація стосовно використання заборонених хімічних речовин, хімічної зброї з боку російської окупаційної армії в ході бойових дій в Україні. В американському уряді стверджують, що армія РФ застосувала і не раз застосовує регулярно хлорпікрин. Це задушливий газ, який застосовувався дуже активно ще в ході Першої світової війни. Він заборонений Конвенцією про хімічну зброю. І, в принципі, тут сенсації немає, навіть жодного особливого розслідування американцям не треба було проводити, оскільки росіяни самі постійно хваляться тим, що застосовують хлорпікрин, от таку хімічну зброю, викладають подібні відео на своїх пропагандистських Z-каналах. Наприкінці 2023 року з боку українських військових, нашого командування, було повідомлення про те, що застосування гранат та інших боєприпасів із таким газом значно випадки такі зросли, частішали їх. Багато було зафіксовано і на Херсонщині, наприклад, на лівому березі Херсонщини, лівому березі Дніпра, на плацдармі українських військ біля Кринок, козачих лагерів, де росіяни не знали, як протидіяти українським військовим, аби опанувати цю територію, знову її окупувати, і от застосовували, зокрема, і хімічну зброю, і не тільки там, не тільки в цьому районі, от були зафіксовані подібні випадки. На Донеччині так само маса таких випадків було зафіксованих. Бачимо, що міжнародна реакція з боку Сполучених Штатів є, але це констатація тієї реальності, яка панує зараз на полі бою в Україні. Росіяни застосовують дуже багато заборонених прийомів, порушуючи всі конвенції. Їх абсолютно не обходить те, що вони щонебудь порушують з міжнародних домовленостей. Тут Росія знову ж таки себе ставить вище над законом, над всіма конвенціями і домовленостями. Ну і так само російські терористи загрожують пошкодити реактори Запорізької АЕС. Про це так само повідомляють вже в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Наприклад, з'явилася заява з боку ГУРМО про те, що є підтверджені випадки використання Росією дронів камікадзе над ядерними реакторами захопленої ЗАЕС. Відео з ворожого FPV-безпілотника отримане за допомогою засобів радіоелектронної розвідки, тобто перехопили російське це зображення, містить маркування UT-4D-TT, яке вказує на поставку дрона окупаційним військам Міністерством оборони РФ. І траєкторія польоту цього дрона камікадзе пролягала саме над енергоблоками ЗАЕС, і летів цей дрон в бік підконтрольних Україні Нікопольської, Марганецької громад. Ну і такі польоти дронів камікадзе, дронів з вибухівкою над реакторами ЗАЕС, вони становлять безпосередню загрозу, небезпеку самій станції, самим енергоблокам, реакторам. Росія абсолютно все це ігнорує, продовжує використовувати станцію як свій плацдарм такий у регіоні, ну і як інструмент шантажу.